Всім привіт, давайте вам хоч пару слов скажу перед від'їздом, тому що я буду виїжджати. Вже через 15 хвилин по мене приїде Єліна, вона з інтернаціонального офісу, і вона мене забере якраз до вокзалу, а там я ще буду 3 години чекати на потяг. І давайте трошки розкажу, тому що вчора все-таки вже стемніло і не міг про Амстердам вам розказувати. В принципі, там красиво, можна все купити. Я дивився, від трави і до чого хочеш, можеш брати. Ще, що там понравилось мені, що сама оця розстройка, дуже красиве місце. А мінусом було, що там дуже-дуже людно. Там практично ти на вулиці йдеш і маса людей йде рядом з тобою. Назад я вернувся на потяг, бо вперед мене якраз студенти ці завезли. Ми з ними поїхали, я там пробував на метро кататися, тому ще гуляли ми по місту. І ще попробував, я виходив, в кафе ми зайшли, пробував їхні кофе та піроженки. А далі я якраз вернувся на потягу, і мені ще 6 кілометрів потрібно було дійти до кампусу. Ну, от так воно пройшло. Сьогодні я вже готовий, в принципі, сумка в мене ззаді упакована, і буду їхати вже додому. У Німеччину. Я саме довше залишився з усіх студентів, тому що багато хто ще вчора поїхав. Я просто купив собі квитка, ну, до суботи, якраз до суботи затримався. Так що, поїхали до Німеччини і let's go. Німеччина, пока Нідерланди. Якщо вітер, то розумію, бо може погано чути. Що хочеться сказати, доки поїзда чекаю. Не знаю, чомусь мені Голландія наскільки заходить, що навіть не хочеться однею, ну, уїжджати. Тому що, ну, студенти уїхали навіть на день раніше. Я старався по максимуму остатися в Голландії. Не знаю чому, але чомусь мені ця країна дуже приваблива. І коли навіть вчора гуляв по самій цій країні, мені сподобалося, коли оці йдуть річки, біля цих річок дерева ростуть, там плавають качечки. Ну, це мені якось, не знаю, подобається. І через це хотілося якнайдовше тут остатися. Але все-таки тиждень пройшов, і я буду повертатися до Німеччини. Але дуже багато і теплих відчуттів у мене осталося. Саме більше сподобалось це, виходить, оце з голландцями, наскільки в них оце все організовано. І скільки вони такі великодушні, тому що студенти, скажімо, які з нами, ну, навчаються, які допомагали інтернаціональному офісу, вони дуже-дуже їм допомагали оце все з організацією. Вони свої машини брали, вони нас завозили, це, ну, дуже багато. І один момент навіть був, коли вони, ми, скажімо, були на фермі і не було можливості поїхати в ресторан, студенти просто брали нас до себе додому. І одна студентка, оце виходить із Нідерланд, вона рис зготовила, тоді наготовила оце до рису заправку. І ми там сиділи ще в них в кімнаті, це було 2-3 дні тому. І якраз оце їли. Ось наскільки в них іде організація. Я вже в Магдебурзі. Вам поїздах не зняв, вийшов, тому що в магазин зараз іду. Поїздка тривала 5 годин 40 хвилин, і мені ще близько 1,5 години, і я вже вдома. Так що, you're welcome Germany, і come back to Germany. І повернувся назад в Німеччину. Тому
Ось така моя була екскурсія. Поїздка, в принципі, все швидко було, все як ми розраховували. Тому ось так і закінчилося.